союзники будуть більш обережні тепер з обміном розвідданими. По-друге, одна з прихованих цілей даного зливу документів є спроба вбити клин між українською і американською владою. Ми ж розуміємо, що там був оприлюднений документ, який свідчить про те, що американці начебто слідкували за українською владою. І начебто Україна мала б відреагувати досить на цей факт нервово. Ну, я думаю, що українській владі вистачить зараз сили, скажімо так, спробувати цей інцидент не сильно педалювати, або може навіть і не помітити. Ну, це, власне, певний елемент вже майстерності політичної комунікації. Хоча сам факт, розумієте, да, він може суттєво також впливати на персональні чи особисті взаємовідносини.